коли ми ходили в бій, ми атакували позиції ворога, і я попросив, щоб мені дозволили працювати на евакуації. 32-річний капелан Роман Комарини зі Старокостянтинова евакуював поранених на Херсонському напрямку. Чоловік каже, вперше потрапив на передову як інструктор з тактичної медицини. Командир батальйону каже: "Позаймайся з моїми медиками". І перше заняття я викладав для бійців, які працюють безпосередньо на фронті на евакуації, вивозять бійців свого батальйону. За словами Романа Комаринця, важко зрозуміти і допомогти військовослужбовцеві, самому не побувавши на передовій. Те, що я приїжджаю на день-два-три повикладати, це більше для них. Але я розумію проблему, яка повстане перед країною після того, коли хлопці почнуть повертатися. І спілкуватися з хлопцями, коли ти там не був, коли ти не їв тої каші, то не зовсім справедливо. Тому я попросив командира батальйону, кажу: "Саш, можна я приїду на деякий час? Я побуду з вами певний період часу, щоб я зрозумів, що таке військове життя". Роман Комаринець каже, у липні місяці біля села Іванівка Херсонської області попросився на евакуацію поранених. Ми штурмували позиції десантників, здається. Цей штурм був успішним. На наступний день ми зайняли ці позиції. Я молився з командирами перед початком бою. І також я молився з бійцями, коли ми вже йшли, власне, на штурм. І по підсумках цього бою у нас не було втрат, ніхто не загинув. У нас всі були лише поранені. Того дня ми вивезли близько 30 поранених на пікапах. Це був, можна сказати, практичний досвід роботи з військовими. Під час евакуації їх авто наїхало на міну, котра не спрацювала, розповідає Роман Комаринець. Цей рюкзак він такий уже в маслі після мотору, після вибуху, але це мій такий який бойовий друг. Коли ми далі виходили від машини, від цієї машини, яка була підірвана, ми побачили сліди своєї машини. Там був мінний шлагбаум. Чапай наїхав лише на одну міну, а там було близько 10 мін. І наші сліди, один в одному місці слід нашої машини пройшов ось тільки від зривача, а в іншому ми проїхали через зривач міни, але вона не розірвалася. На передовій був 15 разів, говорить Роман Комаринець. На фронті я був ось таких постійних разів, на довший період я був 2 рази, але разів десь близько 15, я їжджу там на 2-3 дні, коли я просто щось відвожу, чи просто приїхати там, привезти, роздати допомогу для населення або з бійцями поспілкуватися. Для хлопців, для військових, дуже важливо не те, що ти говориш, не те, що ти розповідаєш, а те, що ти робиш. За словами Романа Комаринця, на передовій востаннє був у новорічну ніч. Діставався туди попутками. Мені пощастило зустрічати Новий рік з моїми хлопцями на фронті. І деякі з них казали, що ми би хотіли бути своєю сім'єю, але те, що ти тут, це багато про що говорить, більше, ніж твої слова. Більшість із них говорить про свою сім'ю, про рідних, про ті можливості, які вони втрачають, перебуваючи, захищаючи свою сім'ю, але не маючи змоги бути з ними. Роман Комаринець розповідає, його курси тактичної медицини пройшли 1200 військовослужбовців. У священника є дружина та двоє дітей. Михайло Жила, Світлана Крентовська, Суспільне новини, Хмельниччина.